десь приблизно на сьогоднішній момент на руках населення, якщо рахувати валюту, 90 мільярдів, мільярдів доларів, не гривень. А якщо рахувати гривню, то на сьогоднішній момент, ну, офіційні дані, 600 мільярдів гривень. Ну, Бог свідок, декларування 1 мільярду – це нічого, це майже не працює. І тоді, якщо пам'ятаєте, говорили, що ну приблизно це буде 10-20 мільярдів доларів задекларовано. Ніхто навіть про гривні не говорили. Ну, якщо з таким темпом, то ні. Фактично провалилась. На жаль, вона дійсно провалилась. Там, звичайно, що є різні думки, хто винний. Це ж завжди треба шукати. Але вона дійсно провалилась. Вона ніяк. Тому що, ви зрозуміли, дивіться. Ну, так, да, Даніл Кешна молодець, що там от такі відсотки показує. Але розумієте, яка ситуація? Доходи державного бюджету в нас складають на сьогоднішній момент 1,3 трильйона гривень. Якщо ви сюди додавите 30-50 мільйонів гривень, ну це, знаєте, це смішно. Ну це просто, ну ніяк не впливає на державний бюджет.